Аптеки. Б. Як. Бадання. От коронавіруса. С. Як. Хорий на коронавірус. Д. Як. Дрігавки. Вимоти. Е. Як. Ф. Як. Є як? Грозний вірус. Ха як? Хочуть тим заручує. У тим вірусі щекаю, щекаю, як пси. І як? Ізуратки. Йод як? Тімкання і ні писання, бо не бачиш літерек у того віруса. Ка як? Конуно вірус. Л як? Лек. М як? Майор Марк. Коронавірус. Н як? Коронавірус. О як? Одізолований, так повім, від людськості. П як? Під моїм назвіськом якась хвороби. Заказне. Н як? Родовірус. С як? Спання і срання майтохи. Те, як? Та хвороба є пов'язана з моїм іменем і назвиськом. У, як? Кума чоловік, кумар і так далі. В, як? Варіати і варіати і варіати. Зет, як? Заражений.